2500 волонтерів гуманітарного штабу Ріната Ахметова працюють щодня для мирних мешканців, які потребують допомоги. Третина з них у Маріуполі. З самого початку існування штабу саме в цьому місті відкрився перший логістичний центр. Хто став волонтером з перших днів, розповість Юлія Міншакірова. Сергій з літа працює у двох місцях – на металургійному заводі «Азовсталь» та волонтером на розподільчій базі у Маріуполі. Коли на підприємстві вирішували, хто фасуватиме гуманітарну допомогу, Сергій та його колеги, працівники прокатного стану, зголосилися чи не першими. У нас таких багато. Від мене залежить маленька частина той задачі, яка возложена на нас, якби місія зараз, допомогти нуждающимся. Тому я… Не прийду я сьогодні, на моє місце прийде другий. Тут укладають продуктові набори 15-го рейсу Ріната Ахметова. Сотні волонтерів щодня працюють для пенсіонерів, інвалідів, малозабезпечених. Готують пакунки для малюків до 2 років. Щотижня з цього логістичного центру машини з гуманітарною допомогою вирушають у десятки міст Донбасу. На комбінаті «Азовсталь» 1850 работников – это волонтеры штаба, участвующие в формировании пакетов, в его погрузке, разгрузке и доставке грузов. Кроме этого, хочу сказать, что на сегодняшний день через Мариупольский штаб, отделение штаба, прошло уже и сформировано 1 миллион 59 347 пакетов. Это 9 864 тонны. Маріуполець Олексій Копатько, активний представник молодіжного руху, почав працювати волонтером влітку одразу після весілля. Навіть медовий місяць із коханою вони провели на цій розподільчій базі. Олексій, який на складі майже весь день, береться до будь-якої справи. Романтика не отошла на второй план. Мы попытаемся совмещать и работу, и личную жизнь. Конечно, работа занимает очень много времени, но мы понимаем вдвоем, и я, и Елена, о том, что От нашої роботи залежить дуже багато судів. Після обстрілу мікрорайону «Східний» працівники компанії «Метінвест» були першими, хто прийшов по допомогу постраждалим. Бригади металургів і досі відновлюють будинки, навчальні заклади та дитсадки. Два градообразуючих підприємства «Ілліча» і «Азовсталь» взяли на себе основну функцию по восстановлению и по помощи людям в разрушенных зданиях, да, которые там масштабы они просто огромные, то есть мы не дожидаясь какой-либо там помощи, государственной помощи, да, первый же день после обстрела у нас был разговор с Натальей Леонидович, первое, что было сказано, оказывайте помощь и помогайте максимально всем. На розподільчій базі у Маріуполі чекають на нову колону 16-го гуманітарного рейсу, яка вирушить із Дніпропетровська наступного тижня. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Сабиця, канал «Україна».